Дякую вам дуже. Зараз буде регі. Воно називається «Мудаки» і присвячується осінні парламентським виборам в Україні. Що кожен рано чи пізно може продатися. Продаються герої, вписуючись у формати, займаючи ніші. Продаються революціонери, якщо знайдуть кому придатися. Продаються навіть психи, більше того, психи продаються швидше за інших. Продаються брати, котрі обіцяли тобі відстрілюватись за барикадами. І продаються вороги, котрі погрожували помститися і не пробачити. Продається парламент зі своїми тушками і бізнес зі своїми відкатами. Я вже не говорю про федерацію футболу з усіма її злитими матчами. Що рано чи пізно всі стають мудаками. Деякі попускаються, але потім стають мудаками по новій. Можна, звісно, називати їх при цьому оригіналами чи диваками, але мудак він і є мудак, як його не перейменовуй. Мудаками стають бюджетники, яких виганяють на мітинги. Мудаками стають журналісти, які співпрацюють із владою. Мудаками стають старі письменники і молоді політики. Я навіть не знаю, чи можна вважати це для суспільства насправді серйозною втратою. До тебе якісь свої претензії. Кожен із них висуває тобі різні свої звинувачення, мовляв, перед, чувак, давай відраховуй нам на наші майбутні пенсії. Підтримуй нас, навіть якщо для тебе це не матиме жодного значення. У преси є механізми впливу, щоб правити твою голову. У влади є силові структури, щоб за тобою дивитися. У кожного клерка є пару запасних варіантів, щоб не здохнути з голоду. А в мене немає нічого, і я можу з тобою поділитися. Собаки в космосі, місто Харків, спасибі, Вінниця!